Рамазан Таїбов зі своєю дружиною Алою нас зустрічають біля хвіртки, одразу показують, як вони і сусіди збирають сміття. Якраз цього дня підприємство «Комунальник» має за графіком його забрати. Все в пакетах та мішках. Зрізана рослинність зв'язується в сніп. До вивозу сміття це ж можна прибрати все. Зібрали в кучку, поклали, під'їхала машина, забрала, вивезла і ніяких проблем немає. От воно не залишається в дворі, воно не сохне, ну якби нема. Або можна його в компостну кучу. Все перегниває абсолютно за 2 роки і перетворюється дуже гарне добриво. Далі пані Алла продемонструвала, зрізати рослини, що відцвіли, та приготувати до утилізації не займає багато часу. Все це піде на міське зволище. Хоча це органічні рештки, можна частково ми їх туди в компостну кучу теж можемо складати. Це вже готове до... Це вже готове до... Да, ми виносимо його туди зараз на вулицю і... Комунальні служби вивозять. В господарстві на подвір'ї рослинності, листя, гілля вистачає, запевняють господарі. Та й після прибирання курника є залишки. Але ж свою оселю та обійстя хочуть бачити ошатною. Тож цей непотріб прибирають одразу. Місце йому визначили на компостній ямі. Тут теж потрібно знати нюанси, щоб компост вийшов якісним. Бадилля, які залишились, не встигли в машину, ми кидаємо от сюди, в цю яму. Це воно у вас називається компостно, так? Да. Це від скорнику. От. Висипаємо зверху. Потім, якщо зараз добіжить вода, от, беремо шланга поливаємо воду. У мене там стоїть бочка, збираємо дощову воду і потім поливаємо те, що коли посух. Нічого нікуди не викидається, все йде. Як фізичний закон, нічого не з'являється, нічого не пропадає. Переход з одного стану в інший. 2-3 роки і прекрасне добриво. Ось що, взяли рештки сюди всі, висипали, воно собі перегниває. Ну, в ідеальному варіанті ще треба землею. Пересипати землею, і дощики в цьому році допомагають, воно осіло, бо в нас вона була така вже висока, весною накидали, а зараз вона осіла після дощів. І все. Всі бур'яни, сорняки теж абсолютно можна. Все, і навіть дрібні гілки, воно все перегниє. Все. Ну, дрібні гілки мені вивезли саме зрозуміло, на топу. Ми використовуємо йде, да, для іншого. Листя теж складемо. Ми зараз і в селі теж так робимо, це така куча, все, трава, все туди йде. Удобрюють город раз на декілька років, розповідає подружжя. Тож, якраз ці відходи встигнуть перетворитись на компост. Цього року весною я виносив, викопав там яму, і там ми то саме зверху насипав землею. Тобто, ну, взагалі в ідеалі 2 роки. 2, да. 2-3 роки. Для створення якісного компосту. Да. Щоб воно абсолютно стало таке, ну, скажімо, там, дрібне. Дрібненьке і гарненьке для удобрення. Тобто це у вас молода ще яма? Так, да, це молода, це нова закладка. Яма вже з 91-го року, як ми тільки тут купили хату, ми одразу зробили таку яму, бо знаємо, що це треба. Не треба виносити, показувати, як кажуть, сміття людям, а краще от. Ну так воно ж все тоді зеленіє, і все росте, і дає урожай. Результат. Тобто ця малинка підобрана вже компостом. Це ожина. Ожина. Там от така була ожина з дерев'я. Саме в цьому році так наїлись добре. От. І йде посадки ще наступного ряду. Єдине, що спалює з відходів, це дрібні гілки, підкреслює Рамазан Курбанович. У мене це на зиму буде вже для підпалювання дров в котлі. Так що у нас нічого не викидається, все, що спілюється. І на подвір'ї не спалюється, так? На подвір'ї єдине отут. Мангал. І коли тут дим, трошки дим починається, всі знають, що у Курбановича шашлик. Земля повертає сториці лише тому, хто про неї дбає. Зрозуміло, якщо не доглядати за садом і городом, то чагарниками вони заростуть швидко. Такий масив бур'яну буде винищити складніше. Але ж навіть ці рослини можна зібрати та скласти в компостну яму. Воно і допоможе тоді відновити родючість ґрунту. Добрі господарі відповідально ставляться і до свого помешкання, і до
сусідів, що живуть поруч, стверджує родина Таїбових. Це демонструють і на власному прикладі. Тож закликають всіх розширювати свій кругозір, більше цікавитися способами утилізації та переробки органічних відходів. Все можна робити цивілізовано і ні в якому разі не спалювати залишки рослинності та листя. Що ми любимо дихати чистим, гарним таким повітрям, не тільки з самого ранку, а цілу добу, то треба берегти природу, бо вона дається нам на все життя. Оскільки ми живемо, стільки природою користуємося. От. А ще більше, ми ж любимо Україну. Давайте не засмічувати Україну, нашу землю. Вона стільки нам дає корисного. Хочеться отак от впасти і... Дякувати. І дякувати українській землі. Тож не отруюйте себе і оточуючих. Без спалювання сміття і відходів в приватному домоволодінні можна обійтись. І це робити потрібно. Позитивних прикладів вже чимало.